кандидатури на посаду президента України. Ха-ха-ха. І я маю надію, ха-ха-ха, що такий крок, він допоможе таке знайти порозуміння в націоналістичному таборі і досягнути нашої великої мети. Тому що ми повинні взяти владу, щоб порятувати Україну. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує усім нашим партнерам, націоналістичним організаціям, політичним партіям, громадським рухам, просто людям, які підтримують націоналізм, розглянути можливість висування єдиним кандидатом в президенти для українців від усіх націоналістів Руслана Кошулинського. Своїх повноважень народного депутата України Руслан Кошулинський пішов сержантом на фронт, людину, яка має вже відповідний досвід. Таке півдоби півчольного держави і показав себе як абсолютно відповідальний. Як би сказати? Прошу підтримати! Слава Україні! Доброго дня. Здравствуйте! Слава Украине! Слава нации! Слава нации! Слава нации! Украина! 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 Разом и до конца! Разом! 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 Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Агіляку! Слава Україні! Героям слава!
Молодой человек. Молодой человек был не совсем молодым. Одна! Не едина! Свободна Украина! Одна! Едина! Свободна Украина! Одна! Едина! Свободна Украина! Россия, спаси! Тут такой синий Ленин вылазит, руки раздвигает. Синий Ленин должен появиться. Ждем синего Ленина. До конца! Разом! И до конца! Thank you.
Ну, для трех организаций это не так и много. В 16 году от Музея Великой Отечественной войны и шло на, ну, на корпус тот один. Там у них было более народа. Одна организация. А тут три. Ты вспомнил по Крещатнику, сколько их прошло. Да? А это не так много народу. Что это? Так много народу. Не, ну я не знаю, сколько там, под пятерку будет. Ну, может быть, да. Но для трех организаций это...